Закарпаття отримає понад 180 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків минулорічного грудневого паводка. Саме таку суму передбачено виділити з резервного фонду держбюджету на відновлення пошкоджених берегоукріплень, аварійно відновні роботи на автодорогах, мостах, розчистку і регулювання русел річок та ряд інших протипаводкових заходів. Усі технічні питання щодо оформлення документації узгоджені. Чекаємо розпорядження Кабінету міністрів про виділення коштів, зазначили в обласній держадміністрації.